Яна Шкуратова родом з Луганська. Коли розпочалася війна, жінка разом з сім'єю приїхала у Тернопіль. Каже, свято Маланки, засівання на Василя і Щедрівки для неї досі є загадкою, адже на Сході такі традиції не збереглися. Це свято, насправді, для мене навіть зараз ще інтрига зберігається, що тут буде. Тому що я приїхала з Луганська і я не знаю, що це за свято. Я тут вже четвертий рік живу, я не розумію, що таке Маланка, хто це ім'я. Чи це якийсь персонаж, чому саме коза? Я не розумію. Для мене це було свято завжди з народження, тому що 14 січня моя бабуля родила мою маму. Тобто в нас двойне свято, двойне день народження і все. І якби до нас приходив тільки один мужчина, це наш знайомий, який з сином засівав. І вони казали постійно таку щедрівку. Зараз. Сію посіваю, що дасте в карман, схаваю, а якщо не дасте, то вікна повибиваю. І все, це все, що я знаю за це свято. Театралізоване дійство для переселенців організували учні Тернопільської обласної експериментальної мистецької школи імені Ігоря Герети. Діти розповідають, у їхній виставі про Маланку є як традиційні, так і цілком нехарактерні герої – медсестра, кіт і цигани. Головну героїню Маланку зіграв хлопець. Я є коза. Особливо на тим, що коза прославилася народом, як нібито вона видає добро, урожай. Там весело, там смішно, у нас смішні герої, чорт у нас смішний дуже, киця у нас дуже смішна, кожен по-своєму смішний. Моя роль чорта. Що я роблю? Коли помирає коза, я приходжу забрати її душу. Але мені не вдається це зробити, тому що коза – це так, є звичай народу, який має бути постійно в кожній хаті, який приносить добро, а я як приношу зло, як завжди. Наша Маланка особлива саме тим, що ми зробили в народному такому стилі, старому, щоб люди згадали, як колись жили, як колись проводили такі обряди, свята. Спочатку не хотів, якось стидався. Зараз якось, і що? Вдівся та й вдівся, потім передівся та й пішов. То нічого стидно нема. Котик шукає сало, щоб врятувати козу. Медсестра лікує козу, дає укола, вона оживає. Також цигани прийшли купити козу, торгуються, в них гроші пропали, вони колядують, танцюють, щоб їм дали гроші глядачі. Відродженням традицій у міській бібліотеці номер 4 для дорослих займаються давно. Кожного року у стінах книгозбірні проводять театралізовані дійства, тут колядують і щедрують, розповідають бібліотекарі. Минулого року вони провели дуже яскраве свято вечорниць, а цього року вирішили відтворити свято Маланки. Цей захід відбувається у рамках проєкту «Файне єднає». Це проєкт об'єднання громади Тернополя. Його написала обласна бібліотека для дітей. Цей проєкт відбувається в різних локаціях. На свято Маланки завітали вимушено переселені особи, учні і тернопільські письменники. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.